П'ятниця, 20 березня, і на нашому каналі час для короткого випуску новин. В студії Олена Кучмій. Вітаю вас. Будівництво фортифікаційних споруд на сході України має завершитись до середини травня. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко, який провів у Краматорську нараду з питань якнайшвидшого зведення таких споруд. Віце-прем'єр-міністр України нагадав, що Кабінет міністрів прийняв рішення і виділив із резервного фонду державного бюджету 2015 року 850 мільйонів гривень саме на фортифікацію та будівництво лінії безпеки. Завдання, яке поставлене і на сьогоднішній день несуть персональну відповідальність кожного голови обласної адміністрації, який організовує цей процес, голови Донецької та Луганської області, які на сьогоднішній день забезпечують прийняття цих будівельних бригад і генпідрядників. Координацію дій веде Міноборони і Генеральний штаб. Тому це питання, яке об'єднує практично зараз всю країну. Питання сьогодні номер один – це питання безпеки. Вчора Житомирщина попрощалася ще з трьома своїми синами, які героїчно загинули в АТО, захищаючи Україну. У Новограді-Волинському на плечах друзів і бойових побратимів свою останню дорогу пройшли воїни 30-ї окремої механізованої бригади. Прапорщик Дмитро Руденко, старший сержант Сергій Колесніченко та старший лейтенант Михайло Шабля. Таким чином, траурний список полеглих на фронтовому Донбасі воїнів із Житомирщини зріс до 147. Обласне телебачення глибоко сумує з приводу загибелі воїнів і висловлює щире співчуття їхнім родинам, товаришам, усім, хто знав цих українських хлопців. Герої не вмирають. Опалювальний сезон у Житомирській області буде припинено за умов належного температурного режиму. Про це повідомив голова облдержадміністрації Сергій Машковський під час сесії обласної ради. Керівник області наголосив, що опалювальний період припинять, коли середньодобова температура повітря упродовж 3 днів поспіль не буде нижчою від плюс 8 градусів тепла. Таким чином, у випадку підвищення температури повітря опалювальний період не продовжуватимуть до 30 квітня. І зміна клімату вплинула на те, що проведення комплексної весняно-посівної кампанії розпочалося на 10 днів раніше. Тому сьогодні вже більшість районів області розпочали підживлення озимих, закриття вологи та посівних ярих зернових культур. Під весняний засів в області підлягає 560 тисяч гектарів, що на 2,5 тисячі більше, ніж у минулому році. Для проведення комплексу весняно-польових робіт господарствам області необхідно до 10 тисяч тонн пального. І на сьогодні забезпеченість ним становить лише 70%. Сільгосппідприємствами області заготовлено до посіву 15,6 тисяч тонн насіння ярих зернових культур, що складає 100% до потреби. Забезпеченість мінеральними добривами становить 87%. Найкраща забезпеченість мінеральними добривами у Чуднівському, Овруцькому, Радомишльському та Бердичівському районах. В народі кажуть, що весняний день рік годує, тому одні із перших розпочали посів ранніх ярих зернових і зернобобових культур у господарствах Андрушівського району. Яру пшеницю, ярий ячмінь, овес тут вже посіяно на площі 700 гектарів. Ранні ярі культури у Новоград-Волинському районі посіяні на площі 450 гектарів, у Червоноармійському – на 650-гектарній площі, у Брусилівському, Баранівському, Романівському районах – до 400 гектарів. В середньому за день сільгосппідприємствами області засівається від 800 до 1000 гектарів. І на сьогодні ранні ярі зернові і зернобобові культури вже засіяні на площі майже 7 тисяч гектарів, що становить 10% до плану. Цукрові буряки передбачено посіяти на площі в межах 13 тисяч гектарів, що на 300 гектарів більше від минулого року. Натомість слід ретельно і зважено підійти до необґрунтованих площ під посівом соняшнику, сої, кукурудзи на зерно, які по окремих районах Поліської зони перевищують допустимі норми. –
Безпліддя молодшає. Середній вік жінок, які звертаються з проблемами репродуктивного здоров'я, зменшився з 26 до 23 років. В Україні кожна п'ята сім'я не може народити дитину. Більшість таких шлюбів розпадаються. Такою є соціальна ситуація. Лікарі переконують, що безпліддя – це не вирок, а тимчасовий стан, який можна коригувати. Шанс на щасливе батьківство пропонує медичний центр «Мати та дитина». У Житомирі спеціалісти медичного центру «Мати та дитина» провели інформаційну зустріч та конференцію з провідними профільними лікарями міста. Неможливих варіантів не народити дитину на сьогоднішній день не існує. Є варіанти зміни тактики, підходів, але якщо сім'я хоче дитя і вони прийшли до нас в компанію, ті можливості, які є в клініці у нас на сьогодні, вони є доступними. Генеральний директор медичного центру констатує, що за три роки до них звернулося понад 50 тисяч пацієнтів. І тільки минулого року клініка провела майже 3 тисячі процедур запліднення. Задля вирішення проблем репродуктивного здоров'я у медичному центрі застосовують найновіші технології. Ми будемо дуже раді допомогти всім жінкам. Це і вирощування яйцеклітин, це і покращення спермограми, а також програми донації сперми, як це неможливо, донації яйцеклітин, а також сурогатне материнство про повиражених показниках. Торік до медичного центру «Мати та дитина» звернулися понад 600 жителів Житомирської області. Кожна третя пара стали пацієнтами клініки. А вже цього року лікарі радіють новонародженим, трепетно називаючи їх своїми дітками. Да, я хочу з гордістю сказати, що на цій неділі у мене родилось троє дітей із Житомира. Вот Инна, она, наверное, может быть, слышит меня, видит, который похудел на 27 килограмм. Мы родили здорового, доношеного ребенка. Представники медичних центрів «Мати та дитина» продовжують соціальну ініціативу. Пропонують безкоштовно провести першу консультацію, у ході якої лікар-репродуктолог надає оцінку репродуктивного здоров'я пацієнта та рекомендації щодо вирішення можливих проблем. І щодо інших тем. Калинову алею пам'яті героїв-земляків висадили працівники Житомирської телерадіокомпанії. 20 калинових кущів прикрашатимуть Майдан Путятинський біля пам'ятного знаку сумуючого Янгола. На згадку про тих, хто віддав своє життя за Україну. Далі в сюжеті Галини Ковальчук. Калинові кущі для висадки надав пенсіонер Василь Сліпчук. Він на своїх грядках разом з дружиною вирощує плодово-ягідні і не лише дерева. Одного разу пенсіонер-садівник прийшов на обласне телебачення з ідеєю подарувати таку алею місту. Тут його підтримали. Вирішив подарувати. Звернувся до Ніни Захаровни з такою просьбою, можна сказати, щоб десь організувати тут такою. От вона відкликнула зразу. Сказала, що ми беремо і посадимо. Мали посадити восени, але погодні умови не дозволили нам це зробити. І от перенесли його на весну. І коли виходили зі студії, зустріли своїх співробітників, і ми кажемо, куди йдете? Вони кажуть, калину саджати. Ми з вами підемо. Ну як ми можемо пропустити все це? Тепер я точно знаю, що на цій алеї є калина від пані Ксені і калина від скоморошки. Нам дуже приємно, ми дуже вдячні Василю Архиповичу, що він виростив такі гарні калинки і що вони будуть радувати глаз усіх житомирян і гостей нашого міста. Заступник гендиректора Житомирської телерадіокомпанії Ніна Собкович розповідає, що це вже не перша алея, яку висадили працівники ОДТРК. І журналістські алеї є і в Новоград-Волинському лісництві, є і в Ємільчинському, є і в багатьох інших районах півночі, і, звичайно, є і в Житомирі. Два роки тому журналісти садовили алею в парку імені Гагаріна, рік тому ми посадили алею Небесної Сотні і висадили 100 дубів, лип і горобини чорноплідної, як символ нашого, як кажуть, єднання. А сьогодні ми посадили ось ці 20 калин. В сквері на Майдані Путятинському, який розташований поруч з сумуючим Янголом, часто гуляють мами з дітьми. Тож місце для калинової алеї пам'яті героїв вдале, вважають учасники акції.
Сьогодні, 20 березня, світова музична спільнота відзначає 100-річчя від дня народження видатного музиканта Святослава Ріхтера, який народився в місті Житомирі. 19 березня в залі засідань Вченої ради Національного технічного університету відбувся урочистий вечір, присвячений цій події. Організували вечір пам'яті представники чисельної житомирської делегації. Участь у вечорі пам'яті взяли представники посольства Німеччини в Україні, шанувальники творчості великого музиканта, представники Житомирської міської ради та Житомирської музичної школи імені Святослава Ріхтера. Присутні в залі побачили фільм Житомирської держтелерадіокомпанії, в якому автор Георгій Мокрицький використав унікальні кадри життєдіяльності великого митця. Житомирська делегація подарувала керівникам навчального закладу бюст Святослава Ріхтера, календарі та пам'ятні подарунки з символікою великого музиканта. Святослав Ріхтер був великий піаніст, і він залишився їм на все життя і буде жити в спогадах. І все, що робив Ріхтер, воно все-таки було пов'язано з Житомиром, тому що він завжди підкреслював, що він народився саме в місті Житомирі. Тому цей захід дуже важливий, і ціла делегація з Житомира прибула сюди, в політехнічний університет, для того, щоб бути присутнім на цьому заході і представляти батьківщину славного нашого земляка-піаніста. Учасники вечора почули розповідь багаторічного шанувальника творчості великого музиканта, власника, можливо, найбільшої у світі колекції записів його концертів, доцента Інституту прикладного системного аналізу Юрія Бохонова. Він представив відеозаписи виконання Святославом Ріхтером творів Бетховена, Шумана, Шопена, Ліста, Гріга, Дебюссі, Рахманінова, Штрауса. Найбільше приємно те, що все це сьогодні пов'язано з Житомиром, з рідним містом, і в Києві, і в Житомирі, і в усьому світі відзначають урочистий ювілей. Мені здається, другого генія такого ще, мабуть, не народилось. Дуже вдячна організаторам за цей чудовий вечір, дуже вдячна за ті теплі слова, які були сказані і в адресу не лише великого митця, нашого земляка, а й в адресу його рідного міста, в якому він народився. Організатором та ведучим вечора пам'яті Святослава Ріхтера виступив голова Житомирського обласного німецького національно-культурного товариства «Відергебурт» Володимир Піньковський, який планує провести вечори пам'яті знаменитого піаніста в Житомирі та інших містах України. Якщо цей пілотний сьогоднішній проект буде успішним, а я в цьому не сумніваюсь, тому ми зробимо великий тур по Україні. І одне з місць, це, звісно, річ Житомир, Київ та ще багато міст, де його люблять та пам'ятають. Отож, у нас велика творча програма разом з Юрієм Бохоновим, який є і приятелем, і дослідником спадщини Ріхтера. Думаю, нам це вдасться. І про погоду в найближчі дні дізнаєтесь за кілька секунд. TV-радіо.ZT.com.UA – наш сайт, де новини в будь-який час. На цю годину у мене все. Вдалого вам робочого дня. Його інформаційний підсумок у наших вечірніх випусках. Побачимось! За повідомленням Українського гідрометеоцентру, в Житомирі та області у наступні дві доби хмарно, без опадів. Вітер змінних напрямів 3-4 метри за секунду. Температура повітря у суботу 21 березня. Вночі від 0 до мінус 1 градуса морозу, в день плюс 6, плюс 7. Температура повітря у неділю 22 березня. Вночі плюс 1, плюс 2, в день плюс 8, плюс 9 градусів тепла. Атмосферний тиск 740 міліметрів ртутного стовпчика, відносна вологість 50%.